Новий скандал із ТЦК під роздачу потрапила дитина сирота. Били так, що всі органи болять. Відео, що наразі з дитиною та як відреагували на цей кричущий інцидент у ТЦК в ексклюзиві ТСН ЮЕ. Скандал на Одещині. Невідомі в балаклавах і військовій формі заламали руки та кинули до буса 14 річного підлітка сироту. Поліцейські неохоче взялися за справу. Однак про цей випадок уже повідомили уповноваженого справ людини, що наразі з дитиною та як відреагували на цей кричущий інцидент у ТЦК, в ексклюзиві журналістки Вікторії Гнатюк для ТСН Юї, скрутили неповнолітнього, заламали руки та кинули до буса. На Одещині невідомі в балаклавах і військовій формі скрутили 14-річного підлітка. В селі Ізмаїльського району троє чоловіків з автоматами затягли хлопчину до мікроавтобуса, погрожували зброєю, а коли той почав оборонятися, побили та зв'язали руки пластея масовою стяжкою. Про цей кричущий випадок Бессарабії інформ розповіла начальниця відділу соціального захисту населення Суворовської селищної ради Оксана Терзі. Коли військові затягли хлопчину до мікроавтобуса, почали прикладати дуло автомата до його скроні, потім до лоба. Бо він чинив опір. А дитина займається спортом, тому в нього спрацювала реакція самооборони. Він почав викручуватися, а нападники його приборкали, завдаючи ударів по спині автоматом. Вони його побили та зв'язали руки пласте масовою стяжкою, каже Оксана Терзі. Ба більше про віку хлопця запитали лише в сусідньому селі, куди везли його в повній тиші. Коли дізналися, що хлопчині лише 14 років пригрозили та відпустили додому. Юнакові довелося пройти пішки понад 5 кілометрів, щоб дістатися дому. Як виявилося, хлопчик не лише неповнолітній, а ще й сирота. Ним, його братом двійнятком та молодшою сестрою опікується бабуся. Після пережитого фізичного та психологічного насильства у хлопчика сталися психічні розлади. Він був засмучений, його трусило всього. Дитина була в шоковому стані. Він три дні не їв, три ночі не спав. У нього піднялася температура та сильно боліла спина, розповіла начальниця відділу соцзахисту населення. Громада почала діяти. Про те, що трапилося з хлопцем, випадково дізналися в школі, де він навчається, і одразу почали діяти. Вчителька негайно сповістила про це директора закладу та старосту села. Тоді ж викликали поліцію, але рішучих дій від правоохоронців не дочекалися. Був би цей хлопчина дитиною якихось чиновників, тоді поліцейські землю рили, але знайшли б винних за дві години, каже соцпрацівниця. Підліток пережив стрес. Соціальні працівники громади та бабуся підлітка звернулися до Ізмаїльської окружної прокуратури. Також про кричущий інцидент сповістили Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, а саме його представництво в Одесі. За словами Оксани Терзі, лише після цих дій та жорсткої розмови з поліцією всі свідчення хлопчини записувалися на камеру, одразу знайшлися очевидці викрадення, дитину запросили на слідчий експеримент. Після погрози про розголошення приїхали слідчі експерти, які вирушили на місце події. Постраждала дитина пройшла медогляд, але синців не було, адже пройшло три дні. У нього лише залишилися сліди від стяжок. Ці військові знали, як бити, бо всі внутрішні органи у хлопчика болять, каже начальниця відділу соціального захисту населення Суворовської селищної ради. Реакція ТЦК В обласному ТЦК також відреагували на інцидент, що приголомшив мережу. Там оголосили про службову перевірку та обіцяли посприяти розслідуванню. Щодо ситуації зі звинуваченням співробітників ТЦК та СП у затриманні неповнолітнього в Ізмаїльському районі проводиться службова перевірка. Всі обставини події ретельно вивчаються командуванням забезпечено максимальне сприяння правоохоронним органам, що діють у рамках розслідування правопорушення за ЧО1 СТ 146 КК України. Відомості, про яке внесено до єдиний реєстру досудових розслідувань, зазначили в обласному ТЦК. Цікаво, а чи дійсно хтось з представників ТЦК таки відповів за свої законні дії під час так званої лагідної мобілізації та отримав справедливе покарання? Бо наразі ситуація розвивається трохи в іншому руслі. Все для людей, як то кажуть, мобілізація потрібна, питань немає, але якими методами? На YouTube каналі Телевізійна служба новин можна переглянути за цим посиланням відео знак Висока напруга, новий скандал із ТЦК під роздачу Потрапила дитина-сирота. Били так, що всі органи болять.